Пишне цвітіння, соковите зелене листя і потужно здорове коріння. І до чого тут НПК? Сьогодні розбираємо, як правильно використовувати добриво, щоб ваша орхідея виглядала саме так. Вітаю на каналі Orchid Wizard. Навіть якщо ви даєте орхідеї багато світла і правильний полив, часто цього буває недостатньо. При інтенсивному освітленні рослина прискорює свій ріст і їй терміново потрібен будівельний матеріал. Сьогодні розбираємо НПК – 3 ключові елементи, які допоможуть вам професійно керувати ростом, цвітінням і здоров'ям ваших орхідей. Отже, НПК – це 3 головні елементи живлення. Азот – це будівельник, він відповідає за розвиток зеленої маси, листя та стебла. Фосфор дає енергію рослині і відповідає за поділ клітин, а отже за ріст коріння та закладання квітконосів. Калій – це захист, допомагає рослині розподіляти воду та цукри, підвищує імунітет, відповідає за стійкість до стресів і робить цвітіння яскравішим і тривалішим. І коли ми бачимо на упаковці добрива НПК 20-20-20, то це збалансоване добриво, де всі елементи в однаковому співвідношенні. Універсальна формула для періоду, коли рослина одночасно нарощує коріння і новий лист. Якщо ж ваша мета – наростити коріння, обирайте формули, де азот мінімальний, а фосфор високий, наприклад 10-30-20. Також важливі кальцій і магній для міцної кореневої системи. Кальцій зміцнює стінки клітин нового коріння, щоб воно не загнивало. Якщо потрібно наростити коріння, то в такому випадку необхідно використовувати формулу, в якій буде вищим фосфор та калій, наприклад, НПК 10-30-20. Для рясного цвітіння теж головні герої фосфор і калій. Шукайте формули 10-30-20, 10-52-10 або будь-які з маркуванням Bloom чи для цвітіння. До речі, якщо в добриві є бор, це великий плюс, він допомагає формувати квітконоси. Ваша орхідея – це живий індикатор. Як зрозуміти, що саме вона вам говорить? Отже, азот відповідає за ріст зеленої маси. Нестача – нижні листки стрімко жовтіють, рослина блідне і завмирає. Фосфор – енергія, коріння і квітконоси. Його нестача – листя стає фіолетовим. Калій – це захист, імунітет та яскравість квітів. Нестача – край листя ніби обпалені, жовтіють, хоча середина залишається зеленою. Кальцій – це міцність клітин, нові рости. І нестача – деформовані нові листи, чорні кінчики, листя трішки скручене та має незначні рубці. Магній відповідає за фотосинтез. Нестача – жовті плями між жилками, наче мозаїка. Залізо відповідає за фотосинтез, дихання і загальний розвиток рослини. Нестача – молоде листя стає жовтим або блідим, тоді як прожилки залишаються зеленими. Бор необхідний для закладки квітконосів та рясного цвітіння. Нестача – бутони не розкриваються чи відсихають. От з бором треба обережно в дозуваннях. Краще рішення – використовувати готові комплексні добрива для орхідей, де бор уже є в мікродозах разом з іншими мікроелементами. Це безпечніше, ніж окремо використовувати борну кислоту. Як правильно вносити добриво? Є 2 способи – кореневий і листовий. Листове підживлення – це швидка допомога. Поживні речовини засвоюються набагато швидше, ніж при кореневому. Плюс майже немає ризику обпекти корені. Кореневе підживлення – це класичний спосіб. Головне правило – краще слабше, але частіше. При інтенсивному світлі орхідеї хочуть їсти потроху, але постійно. Розводьте добриво в 2 рази слабше, ніж написано на упаковці. І годуйте майже при кожному поливі. І обов'язково раз на 3-4 підживлення робіть промивку субстрату чистою водою, щоб не накопичувалися солі. Тепер ви знаєте, що НПК
це ключ до здоров'я вашої колекції. Бережіть свої рослини, годуйте їх з розумом, і вони обов'язково віддячать вам каскадами квітів. До зустрічі!